реалізовувати свої потреби, мати щасливе дитинство та повноцінно брати участь у соціальному житті. Сьогодні весь світ виступає за створення сучасної системи розвитку та освіти дітей з особливими потребами. Так, до Міжнародного дня захисту дітей у Якушинецькій об'єднаній територіальній громаді відкрили інклюзивно-ресурсний центр. У приміщенні будинку культури у селі Ксаверівка обладнали куточки лікувальної фізкультури, логопеда, практичного психолога, ресурсної та сенсорної кімнат. У нас в громаді налічується більше ніж 65 дітей, які потребують особливих освітніх потреб. І тому така стала в нас необхідність відділу освіти для створення інклюзивного центру для своїх діток, щоб дітки з задоволенням відвідували наш центр, щоб були задоволені батьки. Ще півроку тому тут тривали ремонтні роботи. Сьогодні ж кабінети мають усю необхідну базу, аби спеціалісти працювали і створювали безпечне середовище для кожної дитини. Кошти будуть залучені як свої, так і кошти освітньої субвенції, але своїх коштів пішло більше. На ремонт цього приміщення, гарний цей ремонт, пішло 1 180 000 з місцевого бюджету. Якушинецька об'єднана громада може заключати угоду з Вінницьким районом, де дітки Вінницького району, які не мають відношення до Якушинецької громади, будуть обстежуватися в цьому інклюзивно-ресурсному центрі. Не стримують радості батьки. Раніше їм доводилося возити дітей у Вінницю, стояти у чергах і платити за послуги кошти. Тепер усе на місці. Дуже зручно, дуже важливо для дитини постійно без зупинки реабілітовуватись. Тим більше він безкоштовний для місцевих. І ми вже декілька занять встигли проходити, нам дуже сподобалось. Дуже гарний ремонт, дуже гарні спеціалісти. Послугами інклюзивно-ресурсного центру мають змогу користуватися понад 60 дітей з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років. Учні та їхні батьки вже беруть участь у визначенні навчального процесу. В інклюзивно-ресурсному центрі кожен кабінет облаштований відеокамерами. Батьки, які привели своїх дітей до спеціалістів на реабілітацію, можуть спостерігати за роботою педагога з дитиною, знаходячись за межами кабінету. Без сумніву, такі центри – це важливий крок у створенні сучасної європейської системи надання послуг дітям з особливими освітніми потребами. Та головне, що їх відкривають не лише у великих містах чи районних центрах, але й у селах, адже тут дбають про права дітей та їхній розвиток. Якушинецька ОТГ цьому яскравий приклад.